Подільські поліцейські утилізували наркотики, які були речовими доказами у 25 кримінальних провадженнях. Наркотична отрута була вилучена із незаконного обігу співробітниками Подільського районного управління поліції під час проведення слідчих дій і вже ніколи не потрапить до споживачів. Поліцейські спалили в кар'єрі рослини коноплі та снодійного маку, марихуану, метадон і амфетамін, прекурсори та приладдя для виготовлення і вживання наркотичних речовин. Відповідні рішення щодо цього ухвалив суд. Поліцейські нагадують, що в області триває операція «МАК», спрямована на виявлення і знищення посівів наркоміських рослин, вилучення з незаконного обігу наркотичних речовин та притягнення до відповідальності наркоаграріїв та збувачів отруйного зілля тощо. Кожен громадянин може допомогти правоохоронцям, повідомивши про порушників законодавства по спецлінії 102 або звернувшись до територіального відділку поліції.